А друзі, ми повертаємося до ранкової студії із новинками. І також хочеться презентувати дуже хорошу книгу. Це спогади про Григорія Тютюнника. До речі, вчора йому було б 90 років. І до нас сьогодні завітав головний редактор видавництва «Знання», аби розказати про цю книгу. Так, у нашій ранковій студії сьогодні Володимир Розумний, головний редактор цього видання, і ми раді вітати вас в нашій ранковій студії. Дякую. А знаєте, в першу чергу ми хочемо запитатися, чому ви обрали саме Григора Тютюнника і от така якраз вагома дата 90 років з його дня народження? Це хороше запитання в тому плані, що ми років 15, мабуть, видаємо його твори. Практично єдине видавництво в Україні, яке має право на видання його творів. І з його спадкоємцями заключили спеціальний договір. І ми слідкуємо за тим, і що відбувається. Але саме головне, що Григір Тютюнник – надзвичайно цікава людина. Це письменник, я б сказав би, такого світового рівня. Є багато таких нюансів витончених, які просто зворушують до неймовірності. Він зразу був помічений. Справа в тому, що він прийшов у літературу і зразу був визнаний, як кажуть, там не було в нього учнівських творів. І це визнають усі, хто про нього пише. Тому, звичайно, для нас це було, ну, я міг би назвати там праці, які ми видавали Григора Тютюнника, для того, щоб якось так стало зрозуміло, що це не... Чи це не перша ваша його робота з ним? Ні, ну що ви, справа... Ой, тут красиві ще фотографії документальні, так розумію. Да. І я дивлюся, що в цій книжці авторами є не Григір Тютюнник, а тут дуже багато авторів, один із них – це Олесь Гончар. Тобто це спогади про нього від героїв. Це спогади Олеся Гончара про Григора Тютюнника. Оце тут. І всі ті прізвища, які там є, це фотографії надзвичайно цікаві. Їх треба коментувати, якщо тільки можна. Вони там з підписами. І я скажу, що це такий значний кусочок роботи. Але я просто два слова завершу про Олеся Гончара. Їх пов'язували дружні стосунки. Ну, розумієте, що вони люди різного рівня. І Григір ставився до Олеся Гончара як до вчителя. І ще один такий момент важливий, що Олесь Гончар визнавав це. Ну, не те, що він вчитель, а визнавав Григора Тютюнника. Він вважав його одним із своїх духовних таких синів, розумієте? І ставився до нього з надзвичайною такою повагою і пошаною. Для мене було дуже дивно. Справа в тому, що Григір Тютюнник, як письменник, знаєте, він людина з таким глибоким філософським осмисленням самої природи, самої людини, розумієте? Я знаю, що в нас працював один хлопець у видавництві, ну, йому років там 30, і я йому казав: «Паша, прочитай, будь ласка». Тут, наприклад, є така новела «Три зозулі з поклоном». Відома теж, правда? Це шкільна програма ще була. Так. І він каже: «Понімаєте, я, говорить, не люблю читати на сільську тематику». Ну, то тут мова йде не про село, хоча він пише і людей, його герої, це дуже часто в більшості, це люди села. Але він пише про людину і про час, про той час, коли він жив. Це те середовище, але жив він не один. Точно так, як ми читаємо там Джека Лондона або Хемінгуея, і ми читаємо про тих людей, які про історію там України чи свою країну нічого не несуть, але там цікаво просто, які є люди, як вони поступають за тих чи інших обставин. І тому і Григір Тютюнник теж письменник саме такого, я б сказав би, характеру. І Гончар це цінував. І я розпочав із того, що було дивно, як так міг звичайний сільський хлопець, скажімо так, піднятися до таких вершин. Все-таки це непроста річ. Звичайно, він закінчив Харківський університет. У нього є ще, це особлива така стаття, у нього був брат Григорій Тютюнник, який написав роман «Вир». І такий дуже відомий, він довго над ним працював. І хороший роман, і він визнаний письменниками. І вони з братом постійно спілкувалися. Брат, той брат Григорій, до нього ставився, ну, як сказати, не зверхньо. Ну, він відчував, що він старший і що він повинен допомагати молодшому.
Грегор в якихось, скажімо так, ситуаціях міг повести себе дуже неадекватно. Знаєте, там я знаю, що, наприклад, Григір служив на флоті, і вони переписувалися, якимось чином там Григорій написав йому лист, але такий коротенький. І у відповідь на цей лист Григір написав такий, в принципі, образливий лист, ну, знаєте, такого характеру. Звичайно, я розумію, що тобі не до мене, що ти там чимось таким займаєшся і так далі. Але той не образився, він каже, я розумію, що тобі, ти молодший, я старший, я повинен вибачати такі речі. Далі будемо говорити про такі речі. Ух ти! Да. І він приїздив часто, Григорій, у Шилівку. Він народився саме у Шилівці, це Зіньківський район на Полтавщині. І вони зустрічалися, і любили, вони обидва любили літературу. І той, і інший. Григір уже теж писав спочатку російською мовою, потім йому підказав Григорій, каже, якщо ти пишеш про українську людину, а писати про душу, то ти не зможеш про цю людину сказати так, як треба, російською мовою. Пиши, братику, українською. І він почав писати українською мовою. Тобто брат був таким наставником, щоб перейти на українську мову. Так, це прекрасно. Він дійсно йому допомагав. Але, знаєте, ця допомога була така, не знаєте, похлопування по плечу і вказівка. Оце тут так. А дуже делікатно. І, знаєте, як вам сказати, знаєте, як мати до дитини ставився до нього. І він потім все це усвідомив, він сказав там десь, що він перейшов на українську мову, це пише українською мовою, і це, мовляв, назавжди. Тому, повертаючись до того, що я почав, що яким чином оце така звичайна сільська людина, але піднялась до таких духовних висот, що і брат на нього вплинув, і одна дуже важлива обставина, він навчався в університеті. Знаєте, якось про це мало пишуть, але університет є університет, філологічний факультет, Харківський університет. Харків – це великий центр, і тут треба віддати належне. І сам Григорій Григір, то він пише, ну він пізніше став Григором, а так теж був Григорієм. Він говорить, що це була така велика школа, знаєте, там різноманітне, ну, спілкування із студентами, і у тому числі і проба пера. Він ще був студентом у 1961 році, в Москві вийшло його оповідання «В сумірках». Так, це перше російське, так? Да, перше, да, і російською мовою, по-перше, журнал, але, бачите, так його опублікували. А повертаючись до того, що Григорій читав те, що писав Григір, і міг, ну, якісь уточнення, але більше всього це вони говорили про те, що ось люди за таких обставин, це не академічна, це не конференція бесіда, що отак поводяться, і що у літературі не можна бути іншим, як щирим, як правдивим, тому що інакше ти нічого не скажеш про людину по-справжньому. Це все до того, що до таких вчителів Григора належить і Олесь Гончар. Угу. Він до нього ставився. Навіть я собі дозволю таку... Я, до речі, побачив, вибачте, що... Да, дуже гарно. Ось тут якраз фотографія, там, де є Олесь Гончар. Справа в тому, що це в Баку. Да, в Азербайджані був День української культури. Не в Азербайджані, да-да. Ну, там не день, а святкування української культури. І, бачите, Григора довго не пускали нікуди. Він, ну, за кордон то він не їздив, але він був таким невиїзним, навіть у відрядженні його не відправляли в такі, які могли бути для нього цікавими. І тому, але останнім часом уже, це 78-й рік, якщо я не помиляюся, так, там 2 роки вже його життя залишилось, це сьогодні ми скажемо, тому що в 80-му році він пішов із життя. То Гончар взяв із собою у це відрядження Григора Тютюнника, і, ну, це було, так сказати, для них свято. Це все до того, що Гончар ставився до нього з великою пошаною. Я хотів сказати, що Гончар теж, я розумію, що це буде банально прозвучить, але разом із тим, що це великий письменник. Якщо ви візьмете будь-який його твір, ви прочитаєте одну сторінку, ви обов'язково знаєте якесь місце таке зворушливе. Розумієте?
А якщо говорити про Григора Тютюнника як про письменника, ми знаємо, що це відомий шістдесятник, і ми знаємо, що його такі твори були життєві, через психологію навіть десь приймали, там і про любов із Всевишній, це послання «Тризозубий з поклоном». А чи прослідковується це саме у спогадах? Який, можливо, такий спогад, коли ви публікували, коли ви збирали цю збірку, вас найбільше зачепив? Що підкреслили ви ще для себе? Я вам скажу, що, ви знаєте, сьогодні, я б сказав би, ситуація така у суспільстві. Якимось чином на перший план дуже часто висувається його така протестна особливість його творчості, що він не сприймав владу. Справа в тому, що йому було 6 років, коли арештували його батька. Хтось там доніс на нього, десь начебто він сказав батько, що ця влада ненадовго. Цього було достатньо для того, щоб його арештували, відправили у Сибір, і він так там і загинув. І «Три зозулі з поклоном» – це якраз про батька. Да-да-да, про батька. І він це дуже переживав, що от його, що він втратив свого тата, розумієте, де б що не було. Навіть уже у ці роки, десь отут отак, я б сказав, ну там, я знаю, за років 4, там, може, до смерті якось приходиться так, для того, щоб орієнтир якийсь був, що йому ще залишило жити. Йому пропонували вступити у партію. І при цьому говорили, що це було, за, як кажуть, секретар парткому був такий Богдан Чалий, і він, Петро Засенко, і ще хтось, я вже не пам'ятаю хто, гуляли по місту, і десь вони були там недалеко від тієї квартири, де жив Григорій Григір, вулиця Раєвського. І Григір так побачив, що вони тут, каже, так що, каже, може, зайдемо до нас у гості. Ну, зайшли в гості. Він любив вечірки, любив застілля. Він часто, якщо ви прочитаєте, тут, наприклад, особливо там Слабошпицький, згадується Еней, це кафе внизу спілки письменників там у підвалі. І в тому Енеї вони відводили душу. Відводили душу, звичайно, для того, щоб розкріпачитись, вони трошки приймали, іноді трошки, іноді більше. І тобто всі ці спогади ми можемо прослідкувати тут. Є, і це теж, але я не хочу сказати, що це головне. Але це життя. Але да, таке. Тому я хотів сказати одну таку річ принципову. Вони зайшли і в такій домашній обстановці, уже, як кажуть, розігріті, і йому Богдан Чалий каже: «Гриша», можливо, там якось більш ніжно, там могли його назвати Гришуню, він теж до нього міг звернутися, там Бодя, або ще якимось чином, і до Петра Засенка він завжди його називав тільки Петя. І він каже, Богдан, він каже, що «Гриша, ти хороший письменник, тобі треба вступити в партію, і ти отримаєш всесоюзну премію, літературну премію, називається премія». Звичайно, це було престижно. І незважаючи на те, що це ж вони сидять і йому таку перспективу пропонують, він каже: «Знаєш, Новгодя, не буду я вступати у твою партію». Той каже: «Чому?» Каже: «Бо твоя партія вбила, знищила мого тата». Давайте ми на цій такій кульмінації, можливо, на якісь такі відкриті ноті, ми маємо закінчити нашу розмову. І лише а що, ми вже наближаємося до кінця? Так. На жаль. Та ви що? Хочемо сказати лише одне. Скажіть, будь ласка, коли буде прем'єра книжки, де можна буде подивитися, де можна, можливо, вже її купити? Щоб я вам скажу, що тут презентація цієї книжки буде у середу, ось через день, так, 8 числа о 16 годині в Музеї літератури. Будь ласка, приходьте. Але що книжку можна купити, ну, в магазині є однозначно. Наше видавництво має свій магазин, який називається «Абзац», «Стрілецька, 28». «Абзац», «Стрілецька, 28», для тих, хто хоче отримати так, спогади. І там є електронна адреса внизу в кінці. Знання.com.ua. Так, знання.com.ua. Дуже жаль. Ми вам щиро дякуємо. Ми трішечки доторкнулися, знаєте, до цієї літератури української, яку вчили в школі, проте не заглиблювалося. Тепер маємо змогу більше дізнатися про авторів. Та, ще хочемо сказати, що Володимир Розумний розказав надзвичайно таку, я б сказав би, душевну розмову про Григора Тютюнника. Також ви можете книжечку цю купити собі, тому що сьогодні ледь не до сліз.
Ми надалі будемо готувати для вас корисну інформацію, але ви просто залишайтеся з нами. Ставте, будь ласка, ваші коментарі, вподобайки, діліться цим відео з вашими друзями, а ми обіцяємо, що надалі будемо вас дивувати.